Так, все, будь ласка, вмикаються камери уже. Вова, камера, Матвій, камера, Софія, камера, будь ласка, Денис Сидоренко, камера. Я прошу вибачення, ми так на швидкому моменті, як би кажучи, завершили наш урок з математики, так, тому що, по-перше, ми займалися довгенько, майже годинку. Що хотілося сказати, тому що, ну, сьогоднішній день на календарі у нас 23 лютого, і хочеться сказати, що сьогодні у нас можна в нашому класі святковий день. Тому що сьогодні нашому учню, нашому однокласнику, нашому товаришу виповнюється 10 рочків, так? Вже на рік доросліший, так? Уже на рік розумніший, мужніший, сильніший, відважніший. А сьогодні Денису Сидоренко 10 років. Денис, ми тебе всі вітаємо, ми бажаємо тобі, щоб твої всі мрії здійснилися, щоб та ціль, до якої ти йдеш, обов'язково здійснилася, і в майбутньому ти став найкращим футболістом збірної України, і, точніше, не футболістом, а воротарем, тому що ти йдеш до своєї мети. Всього тобі найкращого. Слухайся маму, тата, Яну Сергіївну обов'язково, так? Ну і всього найкращого. Будь ласка, якщо є побажання Денисові, давайте 5 хвилиночок. Даю на те, щоб його привітати і побажати тільки-тільки найкращого. Будь ласка, хто бажає? Давай, Кароліна. А давай, Максим. Максим, тебе не чуть, Макс. Де ти сидиш, скажи? Щоб було багато грошей, і далі ми тебе не почули, але обов'язково буде Дякую. багато грошей, якщо будемо добре працювати. Саша Штамбур. Всього найкращого. Тільки всього найкращого. Ну добре, давайте Жив зараз сто ключ. лет. Давай, давай, Рінатік. Щоб жив сто лет. Щоб жив 100 років, молодець. Ну а тепер включаємо всі звук. Дякую. Зараз дозволяю включити всім звук. Включаємо, включаємо всі звук, всі, включаємо. Льоша Ткачов, звук, Матвій, звук. Ну і давайте, що скажемо голосно? Вітаємо! Так, дивися, Денис, ми кожен, можливо, з запізненням, але говоримо тобі вітаємо і бажаємо тільки всього найкращого. А найкраще це зараз у нас. Що знати українську мову, нашу рідну державну мову. Тому, будь ласка, можна звук вимкнути, але камери, Вова, не Дякую. вимикаємо. І продовжуємо, будь ласка, працювати. Зараз у нас урок з української мови. Ми продовжуємо, будь ласка, працювати над темою, будь ласка, частиною мови прикметники. На минулому уроці ми повторювали, закріплювали наші знання, тому що ми почали уже відмінювати наші прикметники, таблиця відмінків прикметників перед вами у підручничку завжди відкрита, завжди є. Сьогодні ми продовжуємо наш урок, і сьогоднішня тема урока продовжується. Ми будемо вчитися з вами правильно записувати прикметники з м'яким приголосним у різних відмінкових формах. Ми будемо визначати сьогодні рідчі число відмінок прикметників і з яким зв'язаний іменник. Так, і, будь ласка, знаходити, будь ласка, прикметники і іменники, з яким вони пов'язані. Тому зараз в наших зошитках записуємо 23 лютого, класна робота, прописуємо велику маленьку буковку С і слово таке зі складів синичка. Синичка – це велика трудівниця. Запишіть, будь ласка, це речення. Яна Сергіївна, зараз мене добре чути. Максим, ну більш-менш, але ну поганенько все одно, десь як далеко, начебто. А зараз?
А зараз краще. Так, отже, 23 лютого класна робота. Прописали каліграфічно велику маленьку буковку С із такими складами, як С, H, поєднання двох приголосних буковки Ч і К, склад К і слово. Будь ласка, речення синичка, велика трудівниця. Скажіть мені, будь ласка, в цьому реченні де в нас іменник? Синичка. Синичка, правильно. Синичка. Скажіть, будь ласка, яка ознака синички? Тобто, скажіть, як, де яка тут при... синичка? Велика. Яка велика, тобто у нас іде опис синички, тобто є ознака, є прикметник до цієї синички, або велика, трудівниця, тобто яка велика. синичка велика. Велика, правильно, синичка велика, тобто іменник пов'язаний, точніше, прикметник велика пов'язаний з іменником синичка. Скажіть мені, будь ласка, яка числова форма? Синичка велика. Однина. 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 Жіночі. Жіночий рід, тому що синичка вона моя. Ну і який відмінок, відмінкова форма? Відмінок Завинник. Називний, так, це початкова форма прикметника. Велика, яка, закінчення А, значить це називний відмінок жіночого роду. Добре, ну що ж, подивіться, будь ласка, ми сьогодні працюємо, продовжуємо працювати зі сторінкою підручника 118-119. І, будь ласка, подивіться, перше завданнячко – це вправа 9. А що нам потрібно в цій вправі зробити? Нам потрібно з вами в поданих, поданих моделях прикметника, нам потрібно замінити закінчення називного відмінка одним на закінчення орудного відмінка. Ну, називного відмінка однини на закінчення орудного відмінка. Записати утворені моделі. Подивіться, будь ласка. По-перше, давайте пригадаємо. По-перше, у нас є з вами уже замінена форма, так, утворена модель. Вечірнім, вечірньою, вечірнім, вечірніми. Скажіть мені, будь ласка, по-перше, орудний відмінок, на яке питання відповідає? Тим, якою, яким? Яким, якою, який? Подивіться, яким. Подивіться, будь ласка, ну це завданечко поки що усне, але будемо, подивіться. У нас є який? Який, скажіть, будь ласка, вечірнім, поставте зараз в називному відмінку, вечірнім. Як вечірній, вечірній. Вечірній, вечірньою поставте в називному відмінку. Вечірна. Ні. Вечірня, вечірня. Вечірнім в називному відмінку. Вечірні. Вечірні і вечірніми в називному відмінку. Вечірні. Вечірні. Ні. Вечірні. Вечірні. Подивіться, будь ласка, якщо у нас є закінчення «ій», то який це рід? Чоловічий. Чоловічий. Якщо закінчення «я»? Жіночий. Жіночий. Якщо закінчення «є», це середній. Середній. І якщо закінчення «і», то яка це числова форма? Множина. Отже, ми з вами сьогодні продовжуємо говорити не тільки про прикметники, які закінчуються основою на м'який приголосний, а будемо сьогодні також говорити і про прикметники, які закінчуються з основою, які закінчуються з основою на твердий приголосний. Тому, будь ласка, подивіться, от у нас є утворені моделі прикметника вже в орудному відмінку. Ми тільки що назвали, як же ж цей прикметник буде в називному. Отже, вечірнім яким, вечірньою якою, вечірнім яким і якими вечірніми. Це в нас орудний відмінок однини і множини. Однина – яким, якою, яким, множина – якими. Але у називному відмінку слово «вечірнім» – вечірній, вечірня, вечірня, вечірня. Нічого важкого немає. Зараз наше завдання. Будь ласка, записуємо вправа 5, ой, вправа 9. Перед вами є чотири утворені форми орудного відмінка, як чоловічого, жіночого, середнього та множини. Так? Складіть мені, будь ласка, речення з утвореними формами прикметників на вибір. Отже, з одним із оцих прикметників складіть, будь ласка, речення. Записали вправа 9.
І складіть, будь ласка, одне речення або вечірнім чоловічого роду, або може це бути і середнього роду, тому що у них одинакова відмінкова форма, правильно? Ім закінчення, або жіночого роду вечірньою, або вечірніми. Але складіть, будь ласка, речення власне і запишіть собі в зошиток. Одне речення з одним прикметником. Можу я? Будь ласка, Максим Зарецький. Я смакував вечірнім обідом. Ну, як це вечірнім обідом, Максим? Вечірнім обідом. Обід – це є обід. Вечірньою вечерею, може, смакував смачною вечірньою вечерею, може бути, але обідом, ну, добре, Макс, далі, хто ще склав речення? Аня, будь ласка, Єгорова. Я вийшла на вулицю посмотрети на вечірній закат. На вечірній захід. Захід сонця на вечірній, Аня, вечірній. А нам потрібно або вечірнім, або вечірньою, або вечірнім, або вечірніми. Тобто у формі орудного відмінка, що прикметник став. Ти мені склала речення там, де вечірній в називному відмінку. Ну, добре, приймаю. Добре. Але не закат, а захід сонця, можна так сказати. Будь ласка, Єгор Попруга, твоє речення. Можна, можна. Ми з другом, ні, вечором, вечірнім вечором ми граємо з друзями. Як це вечірнім вечором? Ну, я не розумію такого речі. Як це вечірнім вечором ми граємо з друзями? Я милуюся, наприклад, вечірнім небом. Можна так сказати. Або я насолоджуюся вечірньою прогулянкою разом із зі своїми батьками. Або, наприклад, вечірніми. Я захоплююсь, наприклад, вечірніми там, змаганнями з футболу, або я там цікавлюся вечірніми якимись новинами по телевізору. От такі, ну, таке речення. Так, ну, добре. Будь ласка, можливо, ще хтось бажає? Давай, Саша Штамбур, твоє речення. Матвій, бачу, рука. Я гуляю вечірнім бульваром. Вечірнім бульваром. Класне речення. Дякую, Саша. Злата Свистун. Я насолоджуюсь вечірніми зорями. Зорями. Так, давай, будь ласка, дякую, Злата, молодець. Матвій. Під вечірнім сонцем сяють зайчики. Під вечірнім сонцем. Я насолоджуюсь вечірньою тишею. Вечірньою тишею. Дивіться, о, які класні речення. Добре, молодці. Так, ну що ж, ми крокуємо з вами далі. І давайте подивимося з вами на сторіночку 118. Нам потрібно з вами дослідити такі питання. Отже, таке, щоб визначити рідччисло відмінок прикметника, пригадайте, що потрібно знати. Подивіться, перше, з'ясувати, від якого іменника що. Продовжіть, будь ласка, думку. Ну, шановні, це правило. Щоб визначити рід, число відмінок прикметника, потрібно з'ясувати, від якого іменника що? Або з яким іменником пов'язаний що? Прикметник. Наш прикметник. Далі, щоб визначити рід, число і відмінок прикметника, потрібно спочатку визначити що? Визначити що? Ну, шановні, ну, правила на початку. Рід, число, відмінок цього іменника. А потім ми знаємо з вами, що який має рід, число і відмінок цей іменник, то такий самий рід, число і відмінок має що наш? Шановні,
Ну, це правило, яке ми розпочали вивчати, коли ми почали говорити про прикметник. Я просто прошу доповнити, ну, це мені ще раз дає розуміння того, що правила ми не знаємо. Отже, і ще раз, щоб визначити рід, число і відмінок прикметника, потрібно що за Рецьки зробити? Перше, що зробити? Визначити, від якого іменника... З'ясувати, від якого іменника прикметник. Що прикметник? Залежить цей прикметник. Ну, продовжуйте це правило. Потім що треба зробити? Визначити рід, число і відмінок іменника. І тільки тоді ми можемо сказати. Тільки тоді ми можемо сказати рід. Що прикметник має той самий рід, число і відмінок, що і... Що і... Іменник. Слухайте, я в шокі. Дякую, Ніка, я в шокі. Ну, от дивіться, я можу ще раз сказати, що ви мене взагалі не чуєте. Я тільки що повторила це правило, попросила повторити його ще раз. Ви навіть після того, як я сказала, не можете повторити, вибачте, свої думки. Це просто жесть, у мене немає слів. Будь ласка, ще раз, Саша Штампо, щоб визначити рід, число, відмінок, прикметника потрібно. Доповнюємо, будь ласка, ось усі твердження. Що треба робити? Ну, зараз будемо вчити правила. Саша, що треба зробити? З'ясувати що? З'ясувати, від якого іменника він іде. Від якого іменника залежить цей прикметник? Саша! Далі, Саша, що треба зробити? Визначити от що? Визначити число. Саша, що визначити і далі? Відмінок. І ще раз, Саша, голосніше. Я кажу, число, рід і відмінок. Треба далі визначити рід, число і відмінок цього іменника. І далі, Льоша Ткачов, продовжуй речення. Прикметник має ті, що? Прикметник має ті самі мі. Що, що те саме має? Нікусь, дякую. Почекай, Ніка, я розумію, що ти це вже запам'ятала. Але, ну, дивіться, ну, я ж уже не жартую, ну, я повторила. Максим уже, я виправляла, Максима повторяв. Ніка повторила, я повторювала ще раз, Рінат перед тим повторював, і ви не можете мені закінчити речення. Якщо іменник має, от, який іменник має рід, число і відмінок, то що, будь ласка, Льоша Ткачов, то і прикметник може мати що? Той самий рід, число і відмінок. Скажіть, будь ласка, це що, так важко? Ні, це не важко, це просто, мабуть, Яна Сергіївна задовбала, бо хоче, щоб ви вивчили. А ми, вибачте, навіть не слухаємо те, що ми зараз говоримо на уроці. Бо не можемо, вибачте, після вчителя і після учнів це повторити. Правильно, прикметник буде мати той самий рід, той самий число і той самий відмінок, який має іменник. Будь ласка, Давид Коршаков, від початку до кінця, повтори ще раз. З'ясувати, від якого іменник, з якого визначити рік і число. Господи, в мене зараз мозок взірветься. Ви що, зараз наді мною знущаєтеся всі? Щоб визначити рід, число і відмінок прикметника. Перше, що нам треба зробити? Повторюю останній раз. Треба з'ясувати, від якого іменника залежить цей прикметник.
Друге – визначити рід, число і відмінок цього прикметника. І тільки тоді ми можемо сказати, який рід і число і відмінок буде мати прикметник. Тому що прикметник має той самий рід, число і відмінок, що і іменник, шановні. Ну, це жесть. Я не думала. Я думала зараз швиденько, ви мені це все скажете. А означає, що це? Ну, от хто мене слухає на уроки? Ніка одна? Рінат? Я просто, в мене нема слів. У мене просто немає слів. Добре, будь ласка, дивимося вправа 11 нашого підручника. Прочитайте виразно вірш Володимира Морданя, визначте його тему. Нам потрібно знайти прикметники, які вжиті у переносному значенні. Будь ласка, у ріднім краї називається наш віршик. Виразно прочитає нам цей віршик Давид Тимченко. У ріднім краї. У тихому тарантині хмаринка пролітала, у сонячній промінні купаються жита. І ним золотисті спілили колоски. У небі урочисті. Читай. Гора дзвінки. У тихому тремтінні хмаринка проліта. У сонячнім промінні купаються жита. І ниви золотисті схилили колоски. У небі урочистім спів жайвора дзвінки. Наше зараз завдання – визначити, яка тема цього віршика. Яка тема? Про що йде мова в цьому вірші? Про рідний край. Про рідний край, правильно, про рідний край. Скажіть мені, будь ласка, ну, от тема цього віршика – рідний край. Але як саме? Автор описує цей рідний край, будь ласка, як саме? Що у тихому... Тобто тихе тремтіння хмаринки, тобто тихому тремтінні хмаринка проліта, у сонячному промінні купаються з жита, тобто сонячне проміння падає на наше жито, і це начебто купаються що жита, так? Ниви, які золотисті, схилили колоски. Тобто він в цих реченнях вживає прикметники, які описують красу нашої природи, але вживає ці прикметники в переносному значенні. Знайдіть мені, будь ласка, прикметники, які вжиті в переносному значенні. Хмаринка пролетіла, купаються жита. Ні. Переносне значення, яке це? Ну, є пряме і є переносне. Пряме значення, це яке ми говорили? Це реальне, так, що може відбуватися. І ще раз. Ниви золоті. Так, правильно, тільки ниви золотисті, а не золоті ще. У сонячним... промені купаються А де тут прикметник? Ну, де тут прикметник? Сонячне проміння, це що у нас? Сонячним промінням. Це прикметник, згодна сонячним промінням, сонячним промінням. Але що у нас? Це переносне значення? Що сонячного проміння в нас нема? Є. Де ще? Ниви золотисті, ще? У тихому тремтінні. Правильно, якому тихому тремтінні хмаринка проліта? Ми бачили, як тремтить хмаринка? Чи може бути таке тремтіння? Правильно, тихому тремтінні, ниви золотисті, ще? Ще? Небі урочистім. Небі урочистім, правильно, ну, небі урочистім. Так, і ще. Я це казав, я просто забув мікрофон включити. Ну, молодець, Максим. Ще, і ще один є прикметник, який вжитий в переносному значенні. Шановні, повітряна тривога, і ще у нас
Співдзвінки. Зараз хвилинку, не виключаємося. Співдзвінки. Отже, подивіться, будь ласка, зараз ви записуєте ось оці прикметники. Будь ласка, в собі в зошиток: тихому, сонячнім, золотисті, урочистім і дзвінки. Ви, будь ласка, визначаєте в цьому прикметнику рід, число і відмінок. Визначаєте рід, число і відмінок цих прикметників. Дивлячись на цей вірш, щоб визначити рід, число і відмінок, вам потрібно знайти, до якого, будь ласка, іменника вони належать. Недарма ми тільки що повторювали це правило. Будь ласка, зараз ви записуєте тихому, визначаєте рід, число і відмінок. Але щоб знайти рід, ви повертаєтеся до віршика, знаходите, до якого іменника вони належать. Це зрозуміло? Будь ласка, зараз ми переходимо в укриття, у безпечне місце. Якщо повітряна тривога буде затяжна, то я надсилаю, тому що в останнє завдання у вас домашнє, це буде самостійна робота. Якщо вона буде довга і ми не встигнемо вже українську мову сьогодні провести, то це буде завдання, яке ви зараз виконаєте. І ще одне завдання, це буде ваше самостійне завдання. Все, на зв'язочку.